Хмельничанка Аріадна розповідає, кожного року ходить з мамою на відкриття ялинки та чекає цього дня. Так, я чекала. Я люблю такі ялинки. Новорічну ялинку 20 метрів заввишки в середмісті Хмельницького відкрив міський голова Олександр Симчишин. За його словами, урочистого відкриття не влаштовували через червону карантинну зону. Із його слів, у суботу, 4 грудня, почне працювати різдвяний ярмарок. Торгівельних будиночків встановили на 10 більше, ніж торік. Підприємиця Євгенія впорядковує свою ядку. Вона продає на різдвяному ярмарку святкові прикраси, виготовлені власноруч. Ми готуємося ще з літа. Іграшки, горіхи, шишки збираємо все літо, сушимо, фарбуємо потім. Заступник міського голови Микола Ваврищук каже, цього року на Проскурівській чимало нововведень. Підприємці і продавці повинні мати ковід-сертифікати чи негативні ПЛР-тести. Відстань між торговими місцями збільшили. Євгенія каже, карантинні вимоги ладна виконувати, аби лише дозволили торгувати. Масочки вдіними, рукавички. Позаминули взагалі карантин, коли то в людей не було грошей. Ну і так само всіх. Микола Ваврищук додає, на пішохідній вулиці Хмельницького з'явилися нові фотозони, ігрові локації для дітей та ілюмінації. Більше тут, говорить він, від реставрованих минулорічних прикрас. Також на Проскурівській з'явилася нова ілюмінація «Зоряне небо». Сама ж ялинка, говорить він, штучна. Ми використовуємо штучну, вона гарна, сучасна, вона має діодне освітлення і вона ввечері просто казково виглядає. Ми кілька років вже користуємося цією ялинкою, не витрачаємо додатково коштів на те, щоб влаштовувати ялинку. Усі ілюмінації, розповідає начальник міськсвітла Володимир Пекарський, коштували бюджету обласного центру трохи більше 400 гривень. Весь різдвяний ярмарок побудований на світлодіодній ілюмінації. Саме світлодіодна ілюмінація відіграє дуже важливу роль в нашому ярмарку. Освітлення на будиночках встановили підприємці за власний кошт. Все світодіодне і безпечне для життя людей. Струм в неї 24 вольта, абсолютно безпечно для людей. Святковий майданчик, за словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, діятиме до 25 січня. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.